9 в Україні. Час оглянути усі найголовніші новини ранку. Я Катерина Срихова. Вітаю. Одного українського військового поранено сьогодні на сході країни. Боєць у стані середньої тяжкості, повідомили у штабі. Поранення зазнав під час ворожої атаки на Широке, не на Азовському узбережжі. Там противник вів вогонь зі стрілецької зброї. Загалом минулої доби було 4 обстріли. Незаконні збройні формування гатили з важких мінометів поблизу Невельського. Двоє військових напередодні підірвалися на невідомому пристрої. Наш кореспондент Ігор Левинок поспілкувався з тими, хто тримає оборону на сході, як минають будні на передовій. Дивіться у наступному матеріалі. Кривіч хорошо буває, Артур. Весело у вас тут, я скажу. Да? Временами, да, буває, не соскучишся. Але не смішно. Фронт на Донеччині. Наш український Нью-Йорк на межі з тимчасово окупованою Горлівкою. Періодично лунають вибухи, ворог застосовує заборонений калібр – міномети. 120-ті прилітають. Неділю назад так хорошо було, що прилетіло. Та армійці кажуть, якщо супротивник дуже дошкуляє, вони не мовчать. І на тому боці є втрати. Днями ворожа група намагалася підкрастися до позицій, які утримують наші десантники. Хлопці кажуть, то були якісь камікадзе. Ішли у повний зріст. Видно було, як вони прощупували землю. Що потихеньку-потихеньку вони наближались до нас. Знаєте, що ми зробили доповідь, сказали командирам. Командири сказали відкрити вогонь. Вони дивляться, як ми несемо службу. І хто тут сидить? Якщо були б такі хлопці, які б спали там, чи не відповідали на своїх обов'язків, то результати могли бути плачевні. Та не на тих нарвалися, кажуть бійці. В окопах молоді, вмотивовані солдати. Андрієві 21 рік. Пішов на війну, хоча батьки і родичі були проти. Сльози, мовляння. Але я просто аргументував це тим, що от закінчиться війна, пройде там 10-15 років. І от коли прийде, скажімо так, мій син, скаже, тато, де ти був тоді, коли на нашу країну прийшов загарбник, коли потрібен був захист? І що я скажу? Що я поїхав в Польщу на заробітки? Чи я сидів вдома і дивився це все по телебаченню? І хлопці воюють гідно. Вони ведуть вогонь, ми подавляємо. Після того, як наші армійці дали відповідь, ворог заспокоївся і наступила тиша. Вони становляться більш чемними, скажімо так. Крайні вулиці у Нью-Йорку – це вже передова. Посічені осколками оселі. Тут вам не Таймс-сквер і не Бродвей. Пенсіонерці пані Надії, 87 років, пам'ятає ще ту страшну війну. Цю хату будували власноруч разом із чоловіком, коли Донбас підіймали з руїн після Другої світової. І довелося відчути горе ще однієї війни. Страшно. Другий раз, як вистрілять, так здорово, що аж підскочиш. Та що ж таке, та що ж таке? З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Четверо обвинувачених у справі про збиття Боїнга MH17 винні у смерті 298 людей. Таке заявили прокурори під час судового засідання у Нідерландах. Троє громадян Росії та один українець мали на меті збити український військовий літак, а не пасажирський. Але це не змінює суті звинувачень і доказів, заявив прокурор. Він також підкреслив, що Росія надала фейкові супутникові знімки для розслідування. Також РФ не пояснила, де 17 липня 2014-го була установка «Бук» зенітно-ракетної бригади, дислокованої у Курську. У Нідерландах сьогодні розпочнеться чергове засідання суду у справі MH17. Напередодні почали представляти обвинувальний акт. Завершити планують до кінця тижня, а оголосити вирок наступного року. Не відвідувати України радять своїм громадянам Сполучені Штати. Про це йдеться на сайті посольства США в Україні. Держдеп попереджає американців про те, що Росія планує військові дії проти нашої країни. Посольство поширило дані, які свідчать, що Федерація і далі стягує військову техніку до кордонів. Уникати поїздок радять і через ситуацію з епідемією коронавірусу. Україну зарахували до 4-го найвищого рівня небезпеки.
Про готовність разом протистояти монополії Росії на газовому ринку заявили президенти Польщі, Литви і України. З відповідною заявою вони виступили під час саміту Люблінського трикутника. Очільники наголосили на необхідності зміцнення європейської енергетичної безпеки, особливо на тлі сертифікації російсько-німецького газогону «Північний потік-2». Насамкінець Зеленський, Науседа та Дуда закликали світових лідерів посилити санкції проти Москви, а саму РФ відвести свої війська від українських кордонів. 6029 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Померло 346 пацієнтів, одужало майже 19 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, Полтавській та Запорізькій областях, повідомили у МОЗі. У ЄС схвалили застосування вакцини Novavax. Відповідне рішення ухвалив європейський регулятор. Тепер препарат американської фармкомпанії ще мають затвердити в Єврокомісії. Тоді Novavax стане вже п'ятою вакциною, яку схвалили в ЄС. У регуляторі зазначили, ефективність препарату становить приблизно 90%, однак чи дієвий він проти штаму Омікрон, не повідомляють. Через поширення омікрону низка європейських країн знову закривається на локдаун. Скільки гостей можуть запросити до себе на Різдво та Новий рік жителі Нідерландів, до котрої тепер працюють ресторани в Данії, та чи дозволять німцям відзначати свята в родинному колі, розкаже Тетяна Логунова. Довгі черги до магазинів одягу, взуття, техніки та косметичних товарів. Жителі Нідерландів буквально штурмували торговельні центри та бутіки в пошуках подарунків. На закупи люди побігли після того, як прем'єр Марк Рютте несподівано заявив, країна знову закривається на локдаун через новий штам коронавірусу Омікрон. Скажу коротко. Нідерланди знову закриваються. Ми не можемо уникнути локдауну через п'яту хвилю пандемії, що насувається на нас. Омікрон поширюється навіть швидше, ніж ми думали. Ми повинні діяти негайно, щоб запобігти найгіршому сценарію. До 14 січня в Нідерландах не працюватимуть спортзали, перукарні, ресторани, кафе, музеї та всі магазини, окрім продуктових. Є обмеження щодо святкування Різдва та Нового року. Жителі країни просять не запрошувати додому більше ніж 4 гостей. Я здивований, що черговий локдаун запровадили так швидко. Адже здавалося, що ситуація під контролем. Ми дотримувалися правил, вакцинувалися, а все знову пішло в неправильному напрямку. Я вважаю це рішення правильним. Ми часто кажемо, що уряд втручається надто пізно. На новий штам ковіду уряд відреагував швидко і жорстко. Тож, гадаю, ми впораємося із цією хвилею. Зупинити омікрон намагається і влада Данії. Там на місяць відправили в локдаун кіно, театри, музеї, зоопарки та інші заклади дозвілля. І обмежили роботу кафе та ресторанів. Приймати гостей вони можуть лише до 11-ї вечора. Я сподіваюся, що на початку наступного року вся ця історія з коронавірусом закінчиться. А зараз бачу, як низка країн, серед яких і Данія, знову починають запроваджувати обмеження. Це дуже пригнічує. До нового локдауну морально готуються і німці. Обмеження будуть, у цьому не сумнівається майже ніхто. Питання в іншому, що закриють і коли. У вівторок канцлер Олаф Шольц проведе термінову нараду з прем'єрами всіх німецьких земель. За чутками, з владних кабінетів урядовці готуються запровадити частковий локдаун. Він почне діяти одразу після різдвяних свят. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». По Туреччині вдарила негода. Південь країни накрила злива, зруйнувала мости та затопила автошляхи. Підтоплені житлові будинки та сільськогосподарські угіддя. На місцях уже працюють рятувальники. Водночас на сході Туреччини хурделить. Заблоковані понад 1000 доріг. Водіїв закликали без потреби не виїжджати на власних авто через нульову видимість та ожеледицю. Уперше за останні 10 років у єгипетському місті Олександрія випав сніг. На відео із соцмереж видно засніжені автівки та міські дороги. За словами метеорологів, снігопад для цього регіону не властивий навіть у грудні. І додали, така незвична погода є наслідком глобальних змін клімату. Також метеорологи припустили, що ця зима для Єгипту може стати нетипово холодною.
Бенгальські вогники, електричні гірлянди та фейерверки – без них не минає жоден Новий рік. Утім, усе це може стати причиною трагедії. У Запоріжжі напередодні зимових свят рятувальники, правоохоронці та медики вкотре нагадали про правила безпеки і показали, до чого може призвести нехтування ними. Більше розкажуть наші кореспонденти. У Запоріжжі вже панує святковий настрій. Сяють вогнями ялинки, працюють новорічні ярмарки та ковзанки. Містяни теж готують свої оселі до Нового року і про правила безпеки не забувають. Покупаємо нормальні гірлянди, ні дешеві, ні кустарні, в хороших магазинах. От. Виходя з дому, виключаємо гірлянду. Ну і смотримо за всім остальним. Бенгальськими огнями не пользуємося, тому що дуже плохого качества. Прожигають пол, прожигають ковер. Можна ставити ёлку в правильному місці, щоб вона не загорелась і не згорів дом. Перевіряти справність електричних гірлянд і не залишати їх увімкненими без нагляду вкотре закликають рятувальники. Тож нагадують, що новорічні дерева не можна прикрашати паперовими чи легкозаймистими іграшками та встановлювати їх біля батарей чи обігрівачів. Під час облаштування новорічної ялинки, перш за все, вона повинна бути встановлена на стійкій основі. В жодному випадку не можна встановлювати на шляхах евакуації, тому що під час будь-якої нештатної ситуації люди повинні вчасно покинути приміщення. Однокімнатна квартира після короткого замикання електроприладу згорає за 6 хвилин. Зіпсувати новорічні свята може й неправильне користування піротехнікою, неякісні петарди та фейерверки. Не покупайте піротехнічні вироби з лотків на вулиці. Придбавши піротехнічний вироб, обов'язково звернути увагу на упаковці. Вказуються заходи безпеки при повадженні з даними виробами, срок їх виготовлення. Далі рятувальники наочно демонструють, що станеться, якщо піротехнічний виріб вибухне в руках, або якщо петарда потрапить у кишеню чи каптур. Наслідками такого необережного поводження з піротехнікою стають травми різного ступеня тяжкості. На перше місце виходять травми, це кінцівок, і вони можуть бути травми кінцівок з кровотечею, навіть з ампутацією там пальців рук. Також ще можуть бути термічні пошкодження рогівки ока. Негайно слід промити очі водою та звернутися до лікувального закладу. Ще один може бути дія – це дія громкого звуку на барабанну перетинку, навіть до глушіння. Тож, аби після зимових свят залишилися тільки приємні спогади, рятувальники закликають насамперед подбати про безпеку. Лариса Золотарюк, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини. Телеканал «Інтер», Запоріжжя. Убрання волхвів, які за біблійною історією прийшли вклонитися перед вертепом, одягли скульптури на березі Дніпра у Києві. Так нагадують містянам, що Різдво вже незабаром. Як історичні пам'ятники стали провісниками свят, розкаже Оксана Тупальська. Скульптури на поштовій площі вбирають у золоті шати, надівають східні головні убори та корону. Тепер вони мудреці, що прийшли зі сходу за Вифлеємською зіркою, аби вклонитися новонародженому Ісусу. Три славні царі зі сходу приходять, лада несмирну золото приносять. Художник-скульптор Володимир Журавель із дружиною уже третій рік поспіль перевдягають фігури малюків Кия, Щека, Хорива та їхньої сестри Либоді. Позаминулий раз були одежі пастухів-козаків, в минулому році були янголи, а в цьому році три славні царі зі сходу. У колекції журавлів уже повна скриня костюмів для малюків із річкового вокзалу. Це вбрання до національних свят, присвячене видатним людям світу та вчинкам, які змінили життя інших на краще. Такий кожушок, бачите, такий капелюшок. Тобто малюки передягалися в таких от образи колядників. А пізніше, наступний раз ми одягали до дня вишиванки. От, наприклад, раз, це така глибідь передягалася, таке платтячко була вишиванка. Потім були різні свята. Одна з них також було для України свято велике, тому що звільнили моряків, і ми одягали в образи моряків. А ще персонажів казок Марка Твена, українських воїнів-танкістів до Дня Незалежності, спортсменів-переможців. Шиють костюми вдома за професійними ескізами.
Тим більше на скульптуру, тому що вона ж стоїть в певному положенні. Для дівчинки, наприклад, трошки складніше, бо там треба якийсь декор красивий зробити. Для хлопчика трохи простіше. Помилуватися скульптурами мудреців на Поштовій площі кияни та жителі столиці зможуть до кінця січня. Увесь цей час люди вітатимуть одне одного, збиратимуться біля вертепу та колядуватимуть. Оксана Тупальська, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Благодійний забіг у новорічних костюмах влаштували у Мадриді. Тисячі іспанців взяли в ньому участь, щоб допомогти своїм землякам. Як усе було та для кого збирали кошти – далі в сюжеті. Масштабний передноворічний забіг. У Мадриді тисячі людей у костюмах Санта-Клаусів взяли участь у благодійному марафоні. Бігли центром іспанського Мадрида. Мета марафону – не перемога, а участь. У такий спосіб тисячі мадридців вирішили допомогти співгромадянам з острова Ла-Пальма, які ще з вересня потерпають від постійних вивержень тамтешнього вулкана Кумбре-В'єхи. Усі ми тут задля жителів Ла-Пальми, адже очевидно, що просто нашої підтримки недостатньо. На острові сталася справжня катастрофа загальнонаціонального масштабу. Тож ми зобов'язані допомогти людям, особливо тим, хто втратив дах над головою. Участь у марафоні взяли і дорослі, і діти. І хоч до фінішу дісталися не всі, учасників забігу це не засмутило. Бо, як зазначили організатори, головне – зібрати кошти для людей із Ла-Пальми, а також завдяки своєму святковому вбранню подарувати їм хоч трохи новорічного настрою. Ми хочемо зробити все, що нам до снаги. Під час забігу і організатори, і самі учасники не забували про протиепідемічні заходи. Особливо на тлі поширення Європою штаму Омікрон. Усі ми бачимо, що епідемічна ситуація знову погіршується. Тому ми були дуже обережними. Майже всю відстань бігли в захисних масках. Бо ж хочеться зустріти Різдво в колі родини. Виверження Кумбре-В'єхи цьогоріч уперше зафіксували у вересні після землетрусу. Відтоді вулкан залишається активним і час від часу викидає з кратера нові потоки лави. Унаслідок цього тисячі людей були змушені покинути власні оселі, а лава вкрила щонайменше 1000 гектарів і знищила майже 3000 будинків жителів Ла-Пальми. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». У бельгійському зоопарку публіці показали немовля чепрачного тапіра. Народилася тваринка минулого тижня. За словами працівників, пологи відбулися швидко. Дитинча з'явилося на світ повністю здоровим, нині має добрий апетит і ніколи не полишає своєї мами. Чепрачний тапір – єдиний азійський вид цих тварин. Зазвичай вони мешкають на території Малайзії, М'янми і Таїланду. І це остання новина у випуску. Більше дізнаєтеся о півдні. Мої колеги вже готують нову інформацію. Вдалого вам дня. Чекатиму на вас завтра зранку.